Депутати Шепетівської міської ради ухвалили рішення про розірвання концесійного договору із теплопостачальною компанією «Шепетівка Енергоінвест» в односторонньому порядку. За це проголосували 24 обранці на позачерговій сесії міськради. Згідно з рішенням, «Енергоінвест» має передати теплові мережі на баланс комунального водопостачального підприємства. Та, як зазначив генеральний директор компанії Олександр Пустовойт, таке рішення депутатів буде оскаржувати. Це керуюсь документами, які є першочерговими в порядку законності. Закон України має більшу юридичну силу, ніж рішення сесії місцевих депутатів. От вони що вимагають? Щоб ми за 3-4 дні передали їм бігом майно, і що далі буде? Що далі буде? Рішення сесії, я оскаржую, це для мене не перший раз вже ми. Мер Шепетівки вже звернувся до правоохоронців, аби ті забезпечили охорону комунального майна задля його збереження. Разом з тим, спеціально створена комісія готується вирішувати питання теплопостачання у Шепетівці на державному рівні. Вирішено воно може бути в двох питаннях. Я думаю, що було би краще, якби це рішення було прийнято на користь комунального нашого підприємства. Тоді ми могли би гарантувати повністю проходження опалювального періоду. Якщо рішення буде прийнято не на користь комунального підприємства, а на «Енергоінвест», значить, тоді, я думаю, що опалювальний період вже ми цей добудемо. Шепетівка «Енергоінвест» також веде перемовини щодо початку опалювального сезону. Та поки що ніхто конкретно не каже, коли 50-тисячне місто почнуть обігрівати. Нагадаю, подати тепло Шепетівка «Енергоінвест» мала ще 23 жовтня. Але блакитного палива НАК «Нафтогаз» не виділяє через борг у 57 мільйонів гривень.